Всім привіт! Мабуть, всі вже бачили, що НБУ підготував нам вихід цілої купи новинок. Виходять вони 26, 28, 29 вересня та 2 жовтня. А ось реалізація всіх монет почнеться 4 жовтня. Сподіваюсь, що сайт витримає навантаження, бо бажаючих щось придбати точно буде багато. Всі нові монети в каталозі НБУ без зображень та описів, але сьогодні була опублікована новина про монету «Подяка енергетикам». Як на мою думку, то дизайн не дуже, якийсь абстрактний, я сподівався, буде щось подібне. Напишіть, як вам дизайн нової монети. Сподіваюсь, інші будуть з більш детальними і реалістичними зображеннями. Дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.